встановили нову меморіальну дошку. На вулиці Космонавтів на дорозі знайшли непритомного чоловіка із травмою голови. На драбині у центрі міста миколаївська молодь долучилась до всеукраїнського проєкту. Сімнадцята нуль на годиннику. Тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. Сьогодні на вулиці Потьомкінській, 17, встановили меморіальну дошку в пам'ять про загиблого військовослужбовця 92-ї окремої механізованої бригади Олега Бондаренка. Це мати Олега, Галина Бондаренко. Жінка пригадує, як син повідомив, що піде захищати країну. Прийшов воєнкомат, взяв повістку, мамка, я піду. Я кажу, синок, ти що? Мама, хто як не я? Настоящий герой. Я вважаю свого сина. У Олега Бондаренка залишилась маленька донька Марія. У нас внучка Марія в другому класі зараз. Пам'ятає, як папа її носив на руках, на плечах. Да, дуже її любив, дуже. Олег Бондаренко загинув у 2016 році від снайперської кулі під час патрулювання у Станиці Луганській. На відкриття дошки прийшли друзі та побратими Олега. Михайло Федотов пригадує, яким був його товариш. Я був прикомендований до їхньої бригади, і в моїй бригаді нікого не було наших миколаївських хлопців. Там я познайомився з Олегом, ми дуже з ним спілкувалися, ну, він дуже багато ходив у розвідку. Тобто, якби, був хлопець гарний, добрий, тобто, відзивчивий. Тобто, нічого поганого взагалі не можна сказати про цю добру людину. Про своє знайомство з Олегом Бондаренком розповідає заступник військового комісара Центрального районного військового комісаріату Олексій Вигор. З Олегом Бондаренком ми познайомилися в 2014 році. Він хотів бути призваним добровольцем до 79-ї бригади в батальйон «Фенікс», але за станом здоров'я він туди не пройшов, тому був призваний вже під час 4-ї хвилі часової мобілізації. В той момент, коли ми з ним познайомилися, він склав враження патріотично налаштованого, справного, готового до будь-яких труднощів чоловіка. Максим Синьков воював разом з Олегом Бондаренком у зоні проведення антитерористичної операції. Збори разом проходили, воювали разом. З самого початку, як тільки зустрілися ще на широкому лані, то завжди старалися бути разом та притримувалися одне одного. І так до самого кінця. Рідні та друзі Олега Бондаренка хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовця. Після поклали квіти до його меморіальної дошки. Меморіальну дошку військовослужбовцю 92-ї окремої механізованої бригади встановили на будинку, де він проживав з родиною. Ще 7 дошок миколаївцям, які загинули під час антитерористичної операції, встановлять цього тижня – 11 та 12 жовтня. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Космонавтів напроти будинку 68 на дорозі виявили чоловіка без свідомості з травмою голови. Патрульній поліції про це повідомили водії. Поліцейським повідомили близько 11-ї години. В заяві йшлося, що на дорозі лежить чоловік похилого віку та стікає кров'ю. На місце події прибули правоохоронці та швидка, на якій чоловіка госпіталізували до одного з медичних закладів міста. Не на камеру очевидці розповідають, що чоловік стояв на узбіччі, спираючись на палицю, і раптово впав. Прибувши на місце, з'ясувалося, що чоловік проїздила машина марки «Сузуки», і коли вона проїжджала, нібито за нею впав чоловік. Наразі всі подробиці з'ясовуються. Чоловіка на вигляд 85-90 років госпіталізувала швидка. В нього, ймовірно, струс мозку та подряпини голови. В управлінні охорони здоров'я про стан літнього чоловіка нічого не повідомляють, посилаючись на слідчі дії, які тривають.
Радари «Трукан» для контролю швидкості починають використовувати патрульні на дорогах. Про це розповів заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на досить великій дистанції. Робоча дистанція і максимальна дистанція є 1200 метрів, може бути збільшена до 1500, але 1200 – це вже є досить суттєва дистанція, на якій це можна працювати. Фактично відбуватися заміри будуть і, можливо, на меншій дистанції, але функціонал приладу і його можливості – це 1200 метрів. Вчора у Миколаєві на площі Соборній відбувся всеукраїнський культурно-просвітницький поетичний проєкт «Драбина». Учасники по черзі виходили в центр утвореного напівкола та залазили на драбину. Звідти вже декламували власні або просто улюблені вірші. Хочу бачити талант. Та по правді скажу, він лапуха, не музикант. Тож я чемно і красиво, як то лежить справжній дамі, в ліс відправила хлопчину, по гриби і щоб подалі. Основна ідея заходу – популяризація сучасної творчості місцевих поетів та згадка класичної лірики. В Миколаєві проєкт влаштувала громадська молодіжна організація «Фрі». До заходу долучилось близько 30 осіб різного віку. У неділю 7 жовтня у Миколаєві у концерт-холі «Юність» відбувся Манхеттенський фестиваль короткометражного кіно 2018. Захід організували члени кіноклубу «Really Shift Cinema». У рамках заходу демонструють 9 короткометражних стрічок, які увійшли до фіналу Манхеттенського фестивалю у Нью-Йорці. Глядачі долучились до голосування і обрали найкращий з популярних фільмів. До фіналу увійшли стрічки, зняті у США, Канаді, Угорщині, Австралії, Косовому, Німеччині та Великобританії. Найбільше голосів миколаївські глядачі присудили фільму «Два незнайомці, які зустрілися 5 разів». Режисер Маркус Марко, Великобританія, 151 голос. Друге місце у Лакрімози, режисер Тетяна Майкрич, Австралія, 73 голоси. Третє – голова у мішку. Режисер Альберто Коредор «Маріна», Великобританія, 72 голоси. Ці голоси приплюсують до результатів оцінювання 73 країн світу і визначать найкращий короткий метр цього року. І на цю годину це була остання інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь, до зустрічі о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».